Вулицю Станіславську розрили ще місяць тому, але такий ремонт вже встиг довести до сказу тутешніх підприємців, адже клієнтів поменшало, та й товар довозити зовсім незручно. Бізнесмен Валерій Малінін має на цій вулиці магазин одягу. Чоловік бідкається, місяць Станіславська стояла розрита і жодних ремонтних робіт тут не проводили. Відтак підприємець переживає, що в такому вигляді вулиці доведеться зимувати. Це просто знущання над мешканцями, над працівниками, які тут працюють, підприємцями. І ми дуже обурені з цим питанням, розумієте. Оскільки велася б робота, ми були б не проти, розумієте. Але це розрилося все, і місяць часу, це стоїть на місці. А ще через ремонт продажі підприємців впали на 90%. Мало того, товар привезти сюди практично нереально. Доставка товару в мене відбувається від 20 кг до 200. Я об'ємний такий груз получаю, ну і відповідно, як можна донести від, припустимо, з тієї сторони від шлагбаума до магазину чи з тої сторони такий груз. Це нереально. У нас колектив жіночий, ми це все в руках носимо. Це просто фізично, дівчата є неодружені, молоді, ми їх шануємо, а це в першу чергу це незручно. Ну і для людей, люди настільки звикли, щоб був доступ, ну а тут... дуже незручно. В комунальному департаменті пояснюють, реконструкція вулиці відбувається комплексно. Зараз чекають, аби газовики розпочали заміну газопроводу. Як тільки бригада завершить роботи на Міцкевича, одразу перейде на Станіславську. Тому просять підприємців потерпіти і поставитися до ремонту з розумінням. Без того, як буде закінчено роботи по газопроводу, ми не можемо приступити до заміни водопровідних водів, а також дощової каналізації, тому що є технологічний певний процес і, відповідно, їхні мережі йдуть таким чином, що спочатку необхідно зробити газ, а потім вже все інше. Завершити Станіславську комунальники планують до кінця року. Звісно, якщо це дозволить погода. У підсумку вулиця буде вкладена гранітною і старовинною бруківкою, як це зробили на Тринітарській. Загальний кошторис робіт – більше 1 мільйона гривень. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.